всеукраїнському етнофестивалі «Дзвони Лемківщини» правопорядок забезпечували тернопільські міліціонери. Більше у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. На охороні громадського порядку залучено близько 150 працівників міліції, залучені різні структурні підрозділи, забезпечуємо охорону громадського порядку. Вже традиційно на фестивальному полі відбулися найрізноманітніші масові заходи – концерти сотень професійних та аматорських колективів, виставки робіт майстрів народної творчості, вишивки, різьби, гончарства, лозоплетіння, живопису, декоративно-прикладного мистецтва, також традиційна ватра та спільна молитва. Демобілізовані воїни АТО, серед яких і бійці міліцейського батальйону особливого призначення «Тернопіль», лемки за походженням, привезли на фестиваль прапор етнографічного товариства «Лемківщина». Його організатори передадуть наступним військовослужбовцям, які поїдуть на ротацію. До віддаленого урочища більшість учасників добиралися власними транспортними засобами. Тому співробітники Державтоінспекції безперебійно забезпечували безпеку руху, допомагали водіям паркувати транспорт у відведених для цього місцях, аби не створювати незручностей та заторів на дорозі. Для належної організації роботи, також взаємодії з іншими підрозділами в МВС України створено оперативний штаб, який розміщений в центральній частині місця, де відбувається лемківська ватра. Патрульні постійно курсували визначеними маршрутами. Міліціонери пильнували, щоб не було скоєно майнових злочинів, допомагали і в пошуку тих, хто загубився серед тисячного натовпу. Медики зі Служби охорони здоров'я обласного управління міліції за потреби допомагали учасникам фестивалю. Загалом вдалося не допустити серйозних правопорушень та злочинів під час масового заходу. Організатори свята подякували правоохоронцям за відмінну службу.